Закарпаття – найзахідніший регіон України, де переплилися традиції та культури багатьох народів, що колись населяли цю землю. Цікава історія, неповторна природа, смачна кухня і найважливіше – закарпатська гостинність приваблюють дедалі більше туристів з усієї країни та, й що дуже важливо, з-за кордону. На Закарпатті 2018 рік оголошений роком гастрономічного туризму, і саме цьому його виду цьогоріч присвячували найбільше уваги. Найрізноманітніші конференції, майстер-класи, а також дегустації проводили чи не щотижня. Також не варто забувати про гастрономічні фестивалі. Це і бринза, і свято леквару, і паприки, і добринської, і яблук, і пиво вже був у фестивалі не один, вина червоного і ще божоле. З-поміж таких гастрономічних фестивалів одним з найцікавіших є гуцульська бринза, який щороку у вересні проходить на Рахівщині. В принципі, цей фестиваль – це можливість людям показати, як люди жили 100 років назад, наприклад, як вони годували себе у той час, і, звісно ж, ознайомити їх із прекрасною природою Карпат. Причому саме в той час, коли, як би то кажуть, вона починає мінятися. І ще і не холодно, ну, вже і не жарко. Уже, знову ж таки, десь жовтіє, але й багато зелені. Уже вода чистіша, чим була влітку, вона вже не цвіте, наприклад, як в озерах якихось. Але разом із тим, все одно ще вона недостатньо холодна. Проте відвідувач прагне, щоб його постійно дивували, і фахівці туристичної сфери над цим працюють. А тому асортимент гастрономічних новинок щороку поповнюється. Унікальною родзинкою останніх 2 років це є равлики. Так, ми маємо ферму равликів в Хуцькому районі та в Перечинському районі. Це нова родзинка. Дуже цікаві є продукти, які теж почали набирати попиту серед туристів. Це продукція з буйволючого молока. Це в нас є в Олешниках Виноградівського району і Горінчево-Хуцького району. Продукція дійсно смачна і там можна скоштувати справжню рікотту. Разом з тим є чимало проблем у цій сфері, які треба вирішувати. На сьогоднішній момент найбільша проблема на території Закарпаття зв'язана із сміттям. Все більше і більше людей помічають, що приїхали ми відпочивати в чисте місце, а от там на узбіччі валяється купа сміття. І ти з дивуванням для себе починаєш так відмічати, що та, у місті то ще так-сяк, є хоча б якісь смітники. Ну, чим далі від центра міста, тим менше їх стає, і тим більше люди, ну от іде хтось недопалок, куди його кине? 20 метрів до смітника? Ні, він до смітника не піде, він кине прямо собі під ноги, бо так він звик. Тут важливо виокремити бездіяльність місцевих рад від безвідповідальності місцевих жителів. Як варіант, штрафи за засмічення навколишнього середовища. Чи не найбільше уваги наразі приділяють інфраструктурі. Ремонти доріг у пріоритеті. Згідно маркетингового дослідження, біля 53% подорожує в Закарпатті саме на власному транспорті. Далі йде поїзд і маршрутки, автобуси, це вони майже на рівні мають, біля 18%. Дороги з різних бюджетів, і державного, і місцевих, на сьогоднішній день вже ремонтуються, просто відразу все неможливо, поступово. Ще однією проблемою регіону, про яку ми вже розповідали, є громадські вбиральні, яких не вистачає як на трасах, так і в самих населених пунктах. Зі слів пані Любові, роботу в цьому напрямку також здійснюють. Минулого року було проведено конкурс секторальної бюджетної підтримки за рахунок коштів Європейського Союзу. Від нашого департаменту було розроблено і виграв наш проект – це розвиток туристичної інфраструктури, яким передбачено облаштування стоянок, туристичних стоянок вздовж автомобільних доріг. Цей проект передбачає облаштування 7 пунктів, де встановлять оглядові майданчики. Окрім того, там буде питна вода і, найголовніше, громадські вбиральні. Реалізувати проект мають до кінця 2019 року, а тому час ще є. Щодо інших проблем галузі, то тут хочеться згадати про Укрзалізницю. Незрозуміла політика організації сполучення із Закарпаттям аж ніяк не сприяє розвитку туризму у нашому регіоні. Окрім того, в області ніяк не запустять аеропорт. Очевидно, що проблем багато і деякі з них потребують негайного вирішення. Разом з тим, хочеться вірити, що поступово все владнається і Закарпаття стане тією землею, наближеною до неба.